Терорист Гіркін накинувся на кремлівського диктатора і звелів йому заткнутися. Що так обурило колишнього ватажка бойовиків, дізнаєтесь вже у цьому випуску. Ви на Фабриці новин, я Анастасія Федор. До смерті Гіркіна Стрілкова за загадкових обставин 3, 2, 1... Ну добре, жартую. Хоча може й ні. Бо ж екс-ватажок бойовиків так званої ДНР вже не добирає слів у критиці царя-батюшки всієї Русі Владимира Путіна. Так, на тлі поразок російської армії на фронті і ордера на арешт Путіна Гіркін звелів диктатору заткнутися. Чому? Гіркіна обурили нові виправдання бункерного діда. Нагадаю, Путін раніше спробував пояснити причини поразки окупантів у війні з Україною і чому Росія не захопила Україну у 2014 році. Мовляв, тоді Путіна, бідного, нещасного, водили за носа, а держава-агресор не мала гіперзвукових ракет. Не підбираючи виразів, Стрілков назвав Путіна «ганчіркою». Далі буду цитувати. В том, что произошло, вина в первую очередь президента РФ, который даже сейчас ведет себя не как президент страны с более чем тысячелетней историей, а как какая-то тряпка. Что я могу ему посоветовать? Точнее, его спичрайтерам. Молчите. Пусть он вообще молчит, не открывает рот. В данной ситуации это намного полезнее, чем бормотать глупейшие оправдания. Заткнись, Владимир Владимирович, просто заткнись. «Молчи лучше, и нам не будет за тебя стыдно, и враг не будет изгаляться». Кінець цитати. У соціальних мережах ефір Гіркіна викликав справжній ажіотаж. Бо ж рівень конфронтації та особистих нападок на Путіна зростає фактично щодня. До цього, коментуючи ордер на арешт Путіна від Гаазького суду, терорист констатував військову поразку Росії. Сказав таке. Что касается ордера на арест Путина, то можно сколько угодно махать рукой и заявлять, что нас это никак не касается. Но факт в том, что Запад уверен в успешном для себя завершении текущей войны и уже не стесняясь создает юридические основания для оформления ее победоносных результатов, немало не смущаясь международным правом и тому подобным мелочами. Кінець цитати. А перед цим Гіркін Стрілков опублікував 12 пунктів, як програти війну. І заявив, що по усіх цих пунктах держава-агресор справляється на відмінно. А тому поразка і смута глобінному народу гарантовані. Цитата. Допустим, сделать вывод о том, что за исключением сомнительного пункта 12 все наши планы выполняются более чем успешно. Поражение и смута в РФ почти обеспечены. Осталось совсем немного времени, за которое власти РФ способны взяться за ум, если он вообще имеется у тех, кто не вовлечен в наши планы. Мы хорошо 30 лет занимались селекцией кадров. Сроки зависят от такого субъектного фактора, как успех или провал предстоящего весенне-летнего наступления киевских партнеров. Кінець цитаты. А ще... Раніше екс-ватажок бойовиків так званої ДНР наголошував, що програш Росії на півдні стане особистою поразкою Путіна. Його еліта матиме два варіанти розвитку дій. Тепер здача юга буде лічним пораженням Путіна, тому як говорити о ніяких особих територіях РФ не вийде. Так що драться будуть на всю и всерьез, без жестов доброй воли и непростых решений. Или наоборот, сделают все, чтобы потерпеть поражение и свалить все на Путина. Хотя, а кто еще будет виноват в этом случае? Ведь всех изумительно гениальных военачальников не дядя назначал и оставлял на месте, несмотря на все вопиющие провалы. Кінець цитаты. Із останнього також Гіркін критикував вище командування Шойгу і Герасимова, і очільника вагнерівців Пригожина. Він називав міністра оборони мерзавцем, гаданістом і тупорилим жадюгою. А бешений штурм вагнерівцями Бахмута охарактеризував як сраження за избушку. Теж процитую. Ну все, теперь, если кто-то заведет речь о сдаче Херсона или Изюма, можно смело парировать. А зато мы улицу Корсунского и улицу геологов в Артемовске, какой-то Бахмут, взяли. Сражение за избушку лесника продолжается. В бешеных темпах, глядишь, к концу марта Бахмут наконец зачистят. Кінець цитаты.
Загалом невдоволення особисто Путіним зростає. Однак досі ні до яких радикальних дій всередині Росії не призвело. Але, як то кажуть, іще не вечір. Друзі, в НФА про ці новини, підпишіться і поставте лайк цьому відео.